вітаю, це проект «П'ятий елемент». Сьогодні ми поговоримо про проблеми, які, на жаль, зустрічаються у багатьох українських родинах. Чи можна їх вирішити і спробуємо з'ясувати, тому приєднуйтесь. Надія Бурмака – директор медичного центру, лікар-психіатр, професор. Автор багатьох науково-популярних праць та 15 запатентованих винаходів. Спеціаліст з лікування алкогольної залежності, тютюнокуріння, ігроманії та зайвої ваги. Надія Бурмака сьогодні гостя нашої студії. Здравствуйте, надзвичайно раді вітати. Справді, про проблеми в першу чергу і наскільки їх можливо вирішити, будемо говорити сьогодні. Проблеми я, коли оголошувала тему розмов, мала на увазі різні види залежностей, які зустрічаються. Я б хотіла, щоб ви назвали, які зустрічаються сьогодні в українських родинах найчастіше і як успішно на сьогодні з ними вирішується питання. Сьогодні в українських родинах можна визначити дві найбільш поширені варіанти залежності. Це алкогольна залежність і залежність від, скажімо так, харчова залежність. Тобто залежність від їди, коли людина набирає зайву вагу на фоні тих або інших проблем, які вона або заїдає, або має якісь медичні проблеми тощо. Є дуже багато інших залежностей, але наш центр, ми особисто займаємося проблемами алкогольної залежності, проблемами тютюнопаління, зайвої ваги, ігроманії, ну і деяких інших речей, які зустрічаються поряд з цим. Наприклад, якщо це психологічна несумісність у сім'ях, психологічний супровід гарантуємо, ситуації деякі з дітьми вирішуємо тощо. Таким чином. Якщо існує якась залежність, незалежно від того, так, яка в першу чергу, я думаю, страждає і нервова система. Під час лікування яка роль відводиться конкретно цій системі нашого організму? Наскільки вона задіяна у цьому і наскільки сильно вона страждає? Ми абсолютно повноцінно ставимося до проблем. Я б навіть не так сказала. Ми ставимося до оцінки загального стану здоров'я людини, її психологічних проблем і надаємо повноцінну допомогу. Угу. Тому що, якщо, наприклад, не врахувати той же стан нервової системи, а зруйнування є практично при будь-якому виді залежності, то людина, наприклад, повертається після алкогольної залежності в сім'ю, і дружина потім приходить і каже, так, що, ви знаєте, от я його там лікувала там-то і там-то, а ви знаєте, він чогось такий став нервовий, або інколи каже, навіть як, перепрошую, скажений став, так, і каже, я не розумію, як краще, чи коли він пив, чи коли він не п'є зараз, тому що, каже, тоді приходить винуватий, проситься і так далі. І тому, наприклад, любі проблеми, яка виникає в стані здоров'я або в стані психологічних якихось сприймань світу людини, потрібно надати абсолютно повноцінний комплекс послуг допомоги, щоб людина вернулася на тому рівні, на якому вона зайшла в залежність. Тобто, за що борються, наприклад, дружини, мами? Вони кажуть, він же золотий у мене був, так? Або я там одружувалася з ним, він же не пив, або тверезий хоч до рани клади, так? І вони хочуть отримати назад такого чоловіка, такого сина або таку доньку. І ми якраз працюємо в цьому напрямку. Без відновлення нервової системи це абсолютно неможливо. Тобто, її потрібно відновлювати в абсолютно будь-якому випадку, будь-якої залежності. Отже, алкогольна залежність. Ви не вперше в нас в ефірі, ми вже проговорювали не один раз, які є етапи алкогольної залежності, які стадії так звані, так? Але існує момент, який у народі, не знаю, як у медицині, але в народі його називають біла гарячка. Це теж якась одна з стадій. І якщо такий процес виникає, ось такий момент, про що це говорить і чому вона виникає? Те, що називають білою гарячкою, так? Це ускладнення перебігу алкогольної хвороби. Він може бути не у всіх, але може бути у кожного. Тобто ніхто не гарантований від того, навіть не дуже петуща людина, що з нею не станеться, наприклад, та ж сама біла гарячка. У людини розвивається стан неадекватного сприйняття об'єктивної реальності. Я для цього хочу вам навести приклади. От я пригадую зараз два таких абсолютно типових випадки із недавньої практики, з недавніх прийомів, де можна показати людям, чого потрібно застерігатися. Але перед цим я хочу сказати, що одна з ознак того, що людина може піти в білу гарячку абсолютно спокійно і на будь-якому варіанті здоров'я, на будь-якому віці, тобто чи це 20 років, чи це 40 років, чи це 60, чи вона до цього часу була в білій гарячці чи ні, чи вона почувається більш-менш здоровою чи ні, але вона може таки, має цей ризик піти в білу гарячку, це тоді, коли у людини, наприклад, були травми голови, коли вона займалася, наприклад, агресивними видами спорту, і це були мікротравми якісь. Це коли вона перенесла нейроінфекцію,
інфекції, менінгіти, рахноїдіти і тощо. І коли, наприклад, вона навіть цього не знає, що в неї таке було, і може такого і не було, але, наприклад, у неї на стан похмілля зберігається варіант самопочуття, коли вона, наприклад, відчуває, що тисне на голову, або там стукає щось у голові, або, наприклад, важко думається, або погано щось усвідомлюється, якась реальність, наприклад. Тут пам'ятаю, там не пам'ятаю тощо. Це зрушення в роботі мозку. А зрушення в роботі мозку, перш за все, на стані алкогольного сп'яніння, наступає тоді, коли відбувається в тій чи іншій мірі набряк мозку. Тобто затримується рідина в черепній коробці, і людина починає якимось чином так чи інакше реагувати. Ну, наприклад, якщо це чисто фізіологічні реакції на органічному рівні, то вона може казати, наприклад, ви знаєте, я після сп'яніння, наприклад, там день-два-три, у мене можуть не відчувати там два чи три пальці, або, наприклад, там якусь руку, або погано бачу, або погано чую. Проходить декілька днів, і вона починає знову відновлювати всі ці свої функції. Це відбувається або на фоні спазму судин, або на фоні отруєння тих клітин того центру, який відповідає за цю функцію, або ж на фоні мікроінсультів, які проходять начебто самі собою, але залишають незгладимий відбиток на діяльності всього організму людини. І якщо ми повернемося до білої гарячки, то тут, ви знаєте, потрібно вичленити. Вона найчастіше перебігає з великою небезпекою, як для самого хворого, так і для її оточення. Ніхто не знає, чим це може закінчитися. Ну, ось два таких випадки, про які я згадувала. Приходить хлопчина молодий з батьком, з братом, сидить спокійний, але такий дуже напружений, дещо зосереджений зсередини. Так як ми вже працюємо понад 20 років, і я ці випадки знала, ми так працюємо в залі на загальній співбесіді, коли там є родичі, коли є пацієнти, і вже так потихеньку очима перебираєш їх, хто до чого готовий, який у кого стан, хто на якому, наприклад, десь відстані від того останнього вживання алкоголю прийшов. І дивлюся на цього хлопчину і бачу, що він дещо неадекватний. Тобто він не так реагує на слова, в нього спонтанні там зіничні реакції, в нього, наприклад, дещо рухові реакції неадекватні, наприклад, там сидить і раптом скинув руку, так, в якомусь, наче він сам собі якимось внутрішнім думкам відповідає. Я попросила батька, відізвала в сторону і попросила, щоб з ним прийшли в інший кабінет. Говорю, давайте ми з вами поговоримо більш детально про життя. Почала з ним говорити, показала йому листочок. Знаєте, є такі, наприклад, проби, береш просто білий листок паперу, начебто написала щось на ньому. Кажу, прочитайте, будь ласка, я хочу вам щось гарне дуже написати. Я показала йому цей листочок, ну, і він мені прочитав те, що там не було написано. Так? Є ще деякі чисто медичні проби, коли ти бачиш, що з людиною щось не так. Батько дивиться, в нього очі розширені, він не розуміє. Каже, він грається з вами? Кажу, ні, він не грається. Кажу, давайте будемо його госпіталізувати. Та він каже, абсолютно адекватний, він розумна людина. Він сьогодні встав вранці, він знав, куди ми їхали. Він сьогодні попросив там щось випити собі. Він знає, що це ви. Він каже, що наскільки він хоче лікуватися тощо. Він каже, що він планує робити сьогодні після цього. Кажу, давайте таки проїдемо до лікарні. Поки ми почали їхати до лікарні, до стаціонару, то у нього почали розвиватися такі стани, коли йому вже вважається, він дивиться, наприклад, на водія, який сидить попереду в машині, і каже, а що ти на мене кинув? Та каже, нічого не кинув. Та ні, каже, якийсь павук на мене. Так кажу, впав. Ну, тобто, це всі ознаки того, що розвивається вже те, що, з чим потрібно негайно справлятися. І я хочу закінчити опис цього випадку таким чином. Коли вже його поклали у лікарню, він став, на фоні того, що його завели в палату, він став неадекватно агресивний. Ну, прийшлось трошки брату допомогти, батьку допомогти і навіть трошки притримати його. Коли його попросили перевдягнутися в лікарняний одяг, у нього під пахвою знайшли здоровенний, не побоюся показати, отакий от кухонний ніж. Батько сам злякався, каже, а для чого він його з дому взяв? А я кажу, запитайте у білої гарячки, для чого він його взяв з дому. А начебто зверху адекватна людина, так? Тому це дуже небезпечно. В якій ситуації це розвинеться, ніхто не знає. Інший випадок. Хлопець прийшов сам лікуватися. І він прийшов і розказує, каже, не сприймайте мене, каже, за несповна розуму. Але каже, я вважаю, що у мене біла гарячка. Добре, а що ви зробили, людино добра, такий висновок? Він каже, ви знаєте, я вчора купував телевізор. Але, каже, я того телевізора не купував. Каже, як це виходить? От я його бачив, як я його купував, як я приніс додому, і що це було на всьому відрізку цього шляху. Але мама сказала, що його немає. Я потім бачу, що сам немає, бо я прийшов до тями. Добре, кажу, перекажіть. Каже, я знав, що мама хотіла гарний телевізор. І я знав, що я пропив гроші в останньому своєму запої, ті, які відкладав мамі на подарунок на день народження. І я, каже, взяв ці гроші і пішов купувати телевізор. Я вибрав їй майже на дорожчий телевізор. Я пам'ятав, скільки я отримав на останні заробітки, бо він приїхав з заробітків. Я
отримав, каже, ту зарплату, я приміряв до того телевізора ще й раніше, я його купив. Мені його привезли додому, я пам'ятаю, на якій машині привезли. Я пам'ятаю, що у нас не працював ліфт, і я дуже важко піднімався на третій поверх. Уявіть собі, яка галюцинація, так? Я пам'ятаю, якого кольору була коробка від телевізору. Я пам'ятаю, що мені дуже важко було тримати його в руках, я не міг однією рукою дотягнутися до дзвінка дверного. І тому я й притиснув його до стіни, і коли я його притиснув, то навіть коробка вмялась. Отаким чином описує. Там ще були деякі деталі, це те, що я запам'ятала. Каже, я ще злякався, що оце його так тісно притиснув, а раптом вшивка його там десь якимось чином зруйнується, поцарапається тощо. Каже, мені мама відкрила двері, я з нею поздоровався і сказав, який гарний телевізор я купив. Я його відніс в вітальню, я його поставив на стіл і сказав, мамо, я їсти хочу. І я пішов обідати. Я пообідав і питаю маму. Приходжу в вітальню, де будемо ставити телевізор? Вона каже, який телевізор? Ну, каже, який же я привіз? Каже, синку, каже, ти нікуди не ходив і нічого не привозив. Каже, нема телевізора. Я на неї почав лаятися, де той телевізор. Виявляється, і така буває біла гарячка. Коли я прийшов до тями, я прийшов лікуватися. Ну, врешті-решт, страшні такі історії на перший погляд, але вони успішно вирішуються, принаймні, їх можна вирішити. Коли присутні поряд спеціалісти. Так, вчасно, надо коли звернутися допомога. По допомогу, звісно. Давайте з перших вуст послухаємо про те, як ще, яким чином ще такі ситуації вирішуються, наскільки успішно. Начиналось все с пива, вот, как обычно, друзья, собирались там в компании. В течение 2 лет уже начались уже более такие систематические уже запои, это с, начиная с пятницы и заканчивая там, до понедельника, то есть выходные проходили, вот, уже в таком более там, уже с пива водку уже, то есть это был уже похмельный синдром, когда уже пришлось выходить на работу, уже были, возникли уже проблемы там, на работе. С семьей начались там супруга, какие-то внутренние там, конфликты уже начались, дети начали страдать. Вот. То есть, на работе то начальник уже начал обращать внимание, то, что начал уже опускаться морально уже. Как бы, супруга узнала о знакомых, вот, о таком центре, подсказала мне, то есть, прийти буквально, ну, хотя бы на консультацию, то есть, посмотреть, пообщаться с пациентами, возможно, обратиться к врачу. Вот. Ну, я задумался, изначально, ну, были сомнения. Вот. Увидев, то есть, сходив на первую консультацию, то есть, воочию уже удостоверившись, что о том, что профессионализм врачей, то есть, действительно, я уже увидел результат, увидел тех пациентов, увидев результат воочию, как люди выходят с одного состояния, какую им оказывает помощь, вот, какое отношение врачей. Решился и вот, реально ощутил результат. У меня были вот, на работе были уже как бы от начальства было уже какое-то. И поменялось отношение. Я пошел на повышение, мне уже начали более доверять такую ответственные должности. В семье стало более материальное достаток лучше. То есть я уже реально вот ощутил то состояние, какое я был до этого. И вот сейчас, на данный момент... Справді, я сказав щойно цей молодий чоловік, що все розпочалося з пива, так ніби спокійно, і ніхто не міг здогадати, що так все може завершитись. Про результативність я хотіла запитати. Справді, наскільки багато таких історій завершується успішно? Дуже багато історій завершується успішно, хоч тут потрібно абсолютно грамотно підходити до вирішення цієї проблеми. Алкоголізм – це хвороба, вона має свої стадії загострення і стадії ремісії або благополучного перебігу, як і кожна хронічна хвороба. І якщо ми підійдемо до світових стандартів, то варто знати, що світова статистика і наша статистика їй відповідає. Якщо брати протяжність життя людини до кінця життя, кажемо, які питущі люди п'ють, не п'ють, то світова статистика і наша статистика не краща в Україні, дає 10% результативності, коли
людина лікувалася один раз і до кінця життя не п'є. Але сьогодні є дуже багато методів, і ми всі методи знаємо лікування, які тільки є, тільки де можна їх застосовувати, в яких умовах, яких ні. Так ось, я вам хочу сказати, що коли ми говоримо з людиною, наприклад, на певний період часу, от вона собі вибирає, стільки пити, а стільки не пити. То тут можна казати і 95, і 98%, аби було хоч невеличке бажання не пити. І ми все це забезпечимо, тому що 100% знімається тяга до алкоголю. Тобто людина попадає в стан, коли їй взагалі не хочеться, начебто вона ніколи не пила. Хоч це дівчинка, хоч це чоловік, хоч це, наприклад, підлітковий вік, чи там, ну, скажімо, юними з дітьми не працюємо, а працюємо вже з 18 років. Хоч це, наприклад, у такому віці людина, коли вже вона доживає свого життя, досягає свого, ну, такого, скажімо, віку, коли вже приходиться все переосмислювати. Результати дуже гарні. Допомогти можна кожній людині. Тому давайте ще одну історію послухаємо, як допомогли ще комусь. Лет 10 я пил, последние годы очень пил, перед тем, как обратился за помощью. Пил каждый день, то есть уже понял, что мне нужна помощь. Сам я не мог от этого избавиться. Мама помогла мне очень, ну, процентов на 70 мне помогла мама обратиться к Надежде Петровне Бурмаке. Моя жизнь очень изменилась после того, как я обратился за помощью. Даже в материальном, если брать даже материальный план, то все намного стало лучше. Самое элементарное, ремонт в квартире, покупка всякой аппаратуры, это все. То, что для меня было раньше, это даже нереально. Просто было, все деньги уходили на гульки, на рестораны. Ну, машину я бы точно бы имел уже давно, если бы я раньше хотя бы остановился. Тем более, что у меня был такой небольшой бизнес. И квартира не знаю, но машину я точно бы имел уже и не одну, наверное. В компаниях абсолютно я себя комфортно чувствую. Я продолжаю, даже я, ну, как бы этого не боюсь, там, что у меня там какая-то будет тяга при виде того, что люди пьют. Наоборот, я себя совершенно нормально чувствую. И, ну, друзья мои совершенно нормально на это реагируют, даже как бы с уважением к этому относятся. То, что я могу сидеть в компании, отдыхать и не пить спиртного, и никто на это как бы уже не обращает внимания. Ось таке ще запитання виникло. Яку роль відіграють родичі в успішному завершенні лікування, наскільки їх допомога важлива? І чи є категорія людей, для яких існують своєрідні протипоказання? Ось так, давайте завершимо розмову. Родичі повинні розуміти, що це хвороба. Не повинні обзиватися алкоголіком, не повинні казати, що споплюжив життя, що доки ти будеш отаким бути ницим або ще яким-небудь чином. І родичі найчастіше виконують спонукальну функцію. І хочу всім порадити, що розмову потрібно починати перш за все на похмілля, коли людині погано, вона вже згоджується зазвичай швидше, чим тоді, коли її вже вона вийшла з цього стану запою або просто вживання алкоголю. Тому потрібно говорити. Потрібно говорити, що в тебе була мета, що ти був такий, потрібно порівнювати. Потрібно не соромитися запросити до цього родичів, які поважають вашу родину, які можуть теж мати вплив на вашого питущого родича. І протипоказання, практично їх немає. Це психічні захворювання в стадії загострення, це гострі хірургічні стани, це якісь інфекційні хвороби. Ну і це, звичайно, стан вагітності, бо там це не протипоказання, але це просто той дивовижний стан, коли, ну, просто не можна нічим дотикнутися лишній раз, бо навіть якщо людина просто сама собі схвилюється, а куди я йду, чого я йду, то там невідомо, чим воно зазвичай закінчується. А так, абсолютно немає ніяких протипоказань, і ми вирішуємо всі проблеми, у нас є всі спеціалісти, які можуть надати консультацію. І можемо допомогти кожній людині, яка хоче стати тверезою. Ну, ось цей момент, що мене не зрозуміють, як я буду ходити на дні народження. Ну, це так, як своєрідна відмовка. Але що ви кажете тим людям, які одужують, і як далі жити з цим і пояснювати? Ми повертаємо радісну тверезість. І якщо людина, наприклад, комплексує у ситуації, як вона буде почуватися там на Новий рік, а якби шампанську Новий рік не наступить, на 8 березня, як дружину не привітати, так? На мій день народження, на твій день народження, каже до дружини. То працює психолог, і працюємо ми на усвідомлення тої мети, яка була до того, коли почав пити. І зазвичай це дуже швидко проходить. Це такі, знаєте, сумніви напередодні лікування. Коли людина п'є, і вона бачить, як ото казали наші пацієнти, що і ремонт є, апаратура є, і машина є, і бізнес відновився. Там радість тільки, вона тверезість стає тільки в радість людині, і не інакше.
Спасибі вам за цікаву розмову. Нагадаю, що гості нашої студії сьогодні була директор медичного центру Надії Бурмаки Надія Бурмака. Я ж з вами буду прощатись. Це був «Предп'ятий елемент», але залишайтесь на п'ятому каналі, бережіть себе, нехай щастить і побачимось.